Вже більше місяця в зоні проведення АТО несе службу славнозвісний 40-й батальйон. Наразі вже вдалося якнайкраще узгодити дії спеціально створеної координаційної ради та міських служб. З питань забезпечення командир батальйону тримає постійний зв'язок з керівництвом штабу міста і особисто з міським головою. Потреби військових відомі не з чуток. Ми вже розповідали про поїздки до місця дислокації батальйону представників Кривого Рогу. Втім, проблем вистачає. І головним каменем спотикання сьогодні є забезпечення бійців транспортом. За словами Миколи Колесника, половина техніки, мобілізованої військкоматами міста, не відповідає ані вимогам часу, ані складним військовим завданням, ані техніці безпеки. Машини потребують тривалого ремонту і переобладнання. Чому транспорт вважається основною проблемою? Від якості передвіження, від скорості передвіження, від надіжності передвіження залежить прохідження колони. Колона, там, где останавливается головная машина, вторая или третья, все останавливаются, но за ней она сразу становится мишенью. Предлагаю руководителям предприятия, чья техника там стоит, как минимум по-человечески к этому отнестись. Там служат наши ребята, они рискуют жизнями. После этой пресс-конференции я сразу еду в прокуратуру, техника заактирована. Кто принимал какой военкомат, как кому отдавал, и пусть этим занимается прокуратура, а если руководители хотят, чтобы им бойцы пожали руку, как минимум пожали руку, вперед менять технику или ремонтировать там на месте. Як приклад, машини «Урал», що не винесли випробування навіть дорогою, були без запасних колес. Наразі проблема забезпечення їх ремкомплектами і запасками вирішена за безпосередньої допомоги заступника міського голови Андрія Гальченка. Він, кажуть, у штабі усіляко сприяє вирішенню всіх проблем швидко і координовано. Також наші бійці вже мають бронежилети потрібної якості. Цими вкрай важливими засобами забезпечений і весь батальйон, включаючи кухарів, водіїв та медперсонал. 24 бронежилета 3-го класса защиты. Ну, мы пластину уже приобрели на 4-го класса. У нас батальон полностью в четверке в броне. Это раз. По продуктам проблем нету. По быту, вот Александр Леонидович сделал бойцам баню, у них появилась горячая вода, у них появились краны, у них появилась цивилизация. И поверьте, ну, пуля может убьет не всегда, а микроб убьет. Попри те, що нині, на щастя, у місті чимало бажаючих допомагати нашим військовим, цю допомогу, кажуть, у штабі варто здійснювати виключно за їхніми потребами, не хизуючись, хто більше, хто краще у цій справі, а разом, спільно. Нам потрібно зараз зробити одне справу. Ми спеціалісти, слава Богу, от і Гальченко, і Галяков, ну, от Клін, він командир бригади спецназу. Ну, хто краще проконсультує? Тут нету політичних ніяких пристрастей, він шикарний консультант. То, що там відбувається, да? Нужно через себя пройти. То есть, вот, как солдат несет службу, что он, как он питается, что у него, какие у него проблемы, какие проблемы у командиров для четкого и ясного принятия решения для того, чтобы они выполнили боевую задачу. Вот с Николаем Юрьевичем все, как пример, поехали на передвижное КПП, выносной блокпост, для того, чтобы просто-напросто посмотреть, как несется служба. Так вот, есть такие вопросы, маленькие вопросы, которые не, нельзя купить в магазине, которые нельзя это. Это нужно там, вот допустим, раз, стремяночка нужна для того, чтобы ты целый день походишь в бронежилете, да? Раз, тяжело с бронежилетом вниз под машину посмотреть, тележечка под низ, под грузовую машину, зеркальце осмотра. Особливо наголошували на неприпустимості передачі бійцям гостинців 40-градусним подарунком. Такі сюрпризи можуть стати фатальними для чоловіків на службі. У кого-то день рождения, кому-то вкусненького, кому-то там 100 грам не повредить, да. Ну все, посилок личных больше не будет. У нас адрес один. Батальон Кривбас, все. Туда приходят, там разберутся. Благодаря тому, что там командование адекватное, благодаря тому, что там очень авторитетный командир, благодаря тому, что там офицерский состав на своем месте, ну, они предотвратили это дело. Один з активістів зазначив, звинувачення, що лунають у їхній бік щодо зміни колишньої команди, безпідставні. Зараз час працювати, а не говорити. Здесь є представители тоже з Євромайдану. Я и еще там люди есть. Значит, мы просто как бы мы аполитичны и политику не ставим как бы во главе. Мы вошли в этот штаб, мы просто работаем.
А от учорашній інцидент у міськвиконкомі, коли робота декількох відділів була паралізована через довготривалу і надміру емоційну акцію окремих підприємців, дорого міг коштувати бійцям у зоні АТО. Я з утра не мог попасть в Гальченко, вопрос вирішити по бронежилетам, хоча ми об этом уже договаривалися і по транспорту. Мы должны в пятницу отправить туда бронежилеты, он Сергей, 62-й батальон, 68 Криворожан. Вон человек, который реально должен отвезти это туда, и посылки, и бронежилеты. А мы не могли попасть. Ну, то есть, это эти все моменты, понимаете, много активистов, которые просто делают себе просто активисты. І ще одна важлива думка – штабам, які існують у місті, потрібно забути про політичні амбіції і об'єднатися у спільній справі. Через розрізненість з'являється незрозуміла населенню кількість банківських рахунків, яких просто можна заплутатися. Єдиний міський рахунок на допомогу нашій армії ви бачите зараз на ваших екранах. Перевірити маршрути і цілі його використання можна в онлайн-звітності.